Всім добрий день, привіт. Коротше, батько продав поросят і вже потратив гроші. Не може гроші оставляти. У нього як гроші оставляються, він одразу кудись тратить. Да? Що ти оце купив? Коротше, обновка у нас якась. Тільки трохи беушна. Батько на камеру стесняється, балакає. Отакий двоциліндровий, одна проблемка. Може зайде, це Дніпро-М. Це не реклама ніде нічого, просто нам нужен був такий компресор. БУшний він за 8,5 батько його взяв. Так як нам треба, бо дуже часто чи продувати, чи що-небудь робити. Ну, я не знаю, він сказав, начебто нічого з ним нема. Один ось фільтра немає ось. Ну, щось можна придумати таке. Із чулка, як я дивився, ділають. Руслан, тобі лайк. Ну, так. Дніпроемовський емблема, десь там потужності є. Ну, так, видно чи не знаю. Поставили його. Короче, тут в сараї. Зараз будемо пробувати, як він буде гайковертом работати. Працювати. А так не знаю. І масло долили, бо щось масла не було. Не, воно сточили. Не, на масло зараз дороге, так вони стачують. Так що будемо дивитися, як він себе покаже. Короче, чуєш, подарок не такий дорогий, як прийшлося купити компресор, да? Це я брав, я не помню. А? Оцей? Та коло двох я не надав це за цей набор. А, я ще не знайшов. От такої марки. Та пробуй, тобі ж купив. Ігрушку. Наоборот. Тут ось. А ну, шмальку. Ну це йде бело, круто, поки нас. Не, ну а ну сніми. Ні, воно так должен вставлятися. Ну, туговато так просто, да. Ні. Зараз я виб'ю ще той. Зараз і рукою. Ні, рукою. Ну, на ти! Там краска. Включай. Не включив? Дуже ржаві тут, не. Ти що? Вони тут, коли вони відкручувалися. А ну витягни. Надо. Він так і должен робити. Ні, це дебело сидить. Та, в принципі, можна, да.
Нифига себе. Там заржавило так же на века. Откручивать? Аж горячий, блин. Дуже ржаві. Капець. Та ти що таке? Ще й краска на ньому. А ми хочемо відкрутити. Ну, в принципі, можна. Так що отак. Набагато легше буде. Короче, пробували. Важкувато йде. Некоторі. Із 8 ми зірвали 2. Зірвали 2 штуки, потім почали крутити. Ну і тут так само. Спрашували, що робити, не знаю ми за тими колесами. Коротше, те колесо у нас тре. Як заворачуєш сильно під прицеп, вон бачите? Зараз чітко. Оте колесо. Нормально. Чи отак, не знаю. Може воно трошки посадка ниже. Ну тут поставили на це мале, якби поворот. Сьогодні пружину таку забіцали. Ну і з металолома борти ось поварили. Ті, щоб цей прицеп, що ліг був набік, щоб метал був у нас який-небудь, то і заварили, та і все буде ходити. На сіно нам хватить. Ну, а це колесо ось нормально. Даже видно, що ні разу не чиркало. Ну, тут все по-заводському, якби. Чого так, не знаю. Оце. А те чиркало, бачите, те більше воно трошки. То зіловське, мабуть, більше всього, що. Бо не знаю. Яке воно, коротше, якось. Оце одна проблема з дисками, якщо торкаються вони. Ну, отак нормально. По компресору качав хорошо. Я ж кажу, ну такі як оце ось, що йому вже скільки год він стоїть, чи покрашено, то пістолету важкувато відкручувати. Ну, набагато легше. Джук-джук і все по красоті, раз і відпало. Так що, якось так. Все, всім удачі, добра, слава Україні. Так що. Всім удачі, пока.